Медичне обладнання від німецьких партнерів з Мюнстера отримала Вінницька міська клінічна лікарня номер 1. Бігова доріжка з підвісною системою забезпечить комплексну реабілітацію пацієнтів з неврологічною патологією, опорно-рухового апарата, кардіальної та дихальної системи. Ми можемо моніторити стан пацієнта, його гемодинамічні показники під час тренування, можемо регулювати навантаження, швидкість бігової доріжки. Підвісна система дозволяє зменшити навантаження на нижні кінцівки пацієнта і на, відповідно, ділянки хребта. Зараз на відновленні у лікарні 40 пацієнтів. Це цивільні та військові з різними травмами. Найближчим часом у медзакладі збільшать кількість стаціонарних місць, а також облаштують реабілітаційну кімнату. Реабілітаційне відділення нашого закладу наразі розширяється і планується його вдосконалення. Воно працює вже рік, було розраховано на 40 ліжок. Зараз ми його розширюємо до 45 ліжок, роблячи умови перебування наших пацієнтів максимально комфортними. Відповідно, в нас актуальне питання доукомплектування і сучасним реабілітаційним обладнанням. Окрім тренажера, з Німеччини передали й іншу допомогу. Один автомобіль – це навантажувач, самоскид, який буде використовуватись в рамках виконання програми «Муніципальне житло». Інший автомобіль буде використовуватись нашим комунальним підприємством. І також надійшло медичне обладнання – це ВАК-системи, які використовуються для лікування ран. Партнери з Мюнстера постійно надають допомогу та підтримують Вінницьку громаду. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».